Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Ми з вами продовжуємо рухатись та качати в стилі хіп-хоп. Ну що ж, почнемо з розігріву. М'язи шиї розігріваємо. Нахили на праве та на ліве плече. Плечі вниз опущені. Зручна друга позиція ніг не розвернута. В профіль і повороти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І коло в одну та в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечі вниз. Два, три, чотири, п'ять. Розслабляємось. Сім, вісім. І шейк. Дрібний рух. З розворотом в одну та в іншу сторону. Кругові оберти назад. Раз, через верх. Два, три, чотири. Вперед п'ять, шість, сім, вісім. По одному назад. Раз, два, максимально за себе. Чотири, п'ять, шість, сім і вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зміщення вправо та вліво. Тягнемось грудною клітиною в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Півколо вперед. Раз, прогинаємось. Два, три, потягнулись. Чотири, п'ять, шість, сім і позаду півколо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І коло в одну сторону. Раз, два, три, чотири і в іншу. П'ять, шість, сім, вісім. Стегно в сторону. Раз, два, піднімаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кисті до себе. Раз, кругові оберти. Два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Ліктьовий. Раз, суглоб. Два, до себе. І від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Плечовий вперед. Раз, коло. Два, три і чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Стопи. І раз, два, три по черзі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на дві рельєви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стрибки на дві. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість і на одні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Змінили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість з однієї на одну. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ще зробимо хвилю вниз та наверх корпусом. Рол даун і рол ап. Починаємо з голови. Раз. Опускаємо вниз. Два, плечі. Три, вниз витягнулись. Чотири, і наверх. Раз, два, три, чотири, ще вниз. Раз, поступово. Два, три, чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, переходимо до вивчення комбінації. Першу вісімку ми почнемо з качу. Пам'ятаєте, так? У нас є кач наверх та вниз. Два рази робимо наверх в другу точку. Раз, два. Восьму точку робимо два рази вниз. Три, чотири. Коліна м'які. Ще раз. І раз, два. І три, чотири. Нахиляємось вниз. За правою рукою. П'ять, слайд. Зібрали шість. І вліво сім. І вісім.
Ще раз цю вісімку і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі крок з правої, а працює ліва рука. Раз, два. Розберемо окремо, спочатку рух ногами. Крок і стегно, раз, і забрали вперед, два. І з лівої далі продовжуємо. Три вперед стегну, назад і чотири вперед. Руки працюють ліктем в сторону. І раз, два. В протилежну сторону від стегна три, чотири. І раз, два, три, чотири. З'єднуємо. Друга позиція не розвернута. І вперед. Раз, скач два рази. Два. Вниз. Три. Чотири. Слайд. П'ять. За рукою шість потягнулися. Сім. За іншою. Вісім. Далі крок. І раз. Два. Змінили. Три. Чотири. Розворот в профіль. П'ять. Руки витягнуті перед собою. Кисті на себе. Повернулися, 6, і в іншу сторону 7, 8. Ще раз все разом, і вперед, раз, два рази, два, назад, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і раз, два, три, чотири, п'ять, в профіль, шість. Профіль 7, 8. Чудово. Далі два стрибки. Джамп на дві ноги в сторону. Рука піднімається наверх. Два рази відповідно. І раз, два. З просуванням в сторону. Далі нарізно в другу позицію і руки розкриваються в сторони. Три. І зібрали. Чотири. Ще раз починаємо зі стрибків. І раз, два, три і чотири. Заводимо ліву ногу навхрест. П'ять. Оберт навколо себе. Шість. Нога разом. Плієє і хвиля наверх. Сім. Вісім. Повторимо ще раз цю вісімку. Зі стрибків. І раз, два. Три і чотири. Схресний крок. П'ять. Плієє шість. Наверх сім. Вісім витягнулися. Все спочатку повторюємо. І раз, два, три назад, чотири. П'ять. За рукою шість. В іншу сторону вісім. Кроки вперед. Раз зі стегном. Два. Три. Чотири. Повертаємось. П'ять. Шість, сім, вісім, стрибки в сторону, два, і раз, два, стегно виводимо, три і чотири, схресний, п'ять, шість, сім, вісім, ще раз і далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі вже знайомий вам крок зі стегном. Раз, два. Але рука буде в нас працювати зверху від ліктя. Рівно раз і два. Приготувалися. Два рази. Раз, два. Іншою. Три, чотири. Крок ще. П'ять правою. Вниз сіли. Шість. І вистрибнули ноги нарізно. Сім, вісім. Корпус відхиляється назад. Таз подається вперед. Ще раз цю вісімку і зберемо все разом в одну комбінацію. Крок вперед. Раз, два,
три, чотири, вперед п'ять, присіли шість, сім, вісім. Все спочатку. Вихідне положення. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Розворот п'ять, шість, сім, стрибки далі, вісім. І раз, два, три і чотири. Схресний і оберт п'ять, плія шість, хвиля сім, вісім. Крок ще вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, вниз, шість, сім, вісім. Ну що, чудово? Підписуйтесь на наш канал та дивіться всі відео.